Зараз про ситуацію на фронтах. Зосередимо свою увагу на півдні нашої країни. 99 разів росіяни відкривали вогонь по Херсонщині минулої доби. Випустили 581 снаряд з мінометів, артилерії, реактивних систем залпового вогню, танків, безпілотників та авіації. Поцілили по житловим кварталам у різних населених пунктах. Зокрема, влучили у гуманітарний штаб та пункт незламності у Бориславському районі. У Білозерській територіальній громаді після обстрілів загорілась багатоповерхівка. Також ворог пошкодив адміністративну будівлю безпосередньо. В Херсоні поранено 2 людей. Розумію, з тим 4 рятувальників та місцева жителька поранені. Це про вчорашній удар по Бориславському районі Херсонщини. Окупанти тоді скинули боєприпаси з дронів. Пошкоджені пожежні автомобілі, пункт екстреної медичної допомоги били цілеспрямовано, кажуть в Міністерстві внутрішніх справ України. Руйнувань зазнали приватні будинки. Сам населений пункт росіяни обстрілювали з артилерії. Зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Прокудін, це голова Херсонської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас, пане Олександре. Здоров'я бажаю. Скажіть, яка ситуація у регіоні нині? Чи збільшилась, чи змінилася якось кількість постраждалих в результаті обстрілів з боку ворога? Ну, на рахунок вчорашніх подій, вчорашньої доби зафіксовано майже 6 сотень прильотів з артилерії, СЗВ, мінометів, танків, ППЛА та авіації. Як ви вже сказали, і гумштаб, пункт незламності, і адмінбудівлі зруйновані. У селі Інгулець поранення отримав 41-річний чоловік. Зараз він знаходиться у лікарні. Його стан оцінюють як середньої тяжкості. Також росіяни з безпілотника скинули вибуховий предмет на 54-річну жительку Борислава і надали медичну допомогу. Надалі потерпіла, лікуватиметься амбулаторно. А так кожен день приблизно 5-6-7 сотень снарядів летить на Херсонщину, і, звичайно, тільки страждають цивільні люди. Неодноразово говорили про те, що ворог прицільно б'є по гуманітарних штабах, по лікарнях і так далі. А звідки ця інформація? Це є припущення наших, да, і з огляду на те, що гатять куди завгодно і куди попало, чи реально прицільно? Це є свідчення людей, які знають, бачать, чи, можливо, це правоохоронці кажуть вам, бо навідників ловлять за руку? Звичайно, і правоохоронці кажуть, і військові, і цивільні, не тільки по об'єктам цивільної інфраструктури, а й критичної інфраструктури постійно гатять. Це просто терор цивільного населення, і от і все. Скажіть, будь ласка, з прибережної зони правобережжя Херсонщини скількох людей ще не евакуювали? Ну, дивіться, станом на зараз на правобережжі Херсонщини проживає 164 тисячі людей, і це третина місцевого населення до повномасштабного вторгнення Росії. Евакуація у нас діє постійно, з моменту взагалі звільнення допомогли виїхати до більш безпечних регіонів близько 43 тисяч людей. Зараз з тих населених пунктів, 23 населені пункти, які примусова евакуація здійснюється, залишається близько 100 дітей, які ще не виїхали. Ми працюємо із батьками, з родичами, щоб виїжджали. Евакуюватись максимально просто, достатньо просто залишити заявку за номером нашого контактного центру 0800-101-102. Вам допоможуть не тільки виїхати, а облаштуватись на новому місці. Кринки, власне, населений пункт, який згадується в контексті, немає жодної вцілілої будівлі. Напередодні пані Наталя Гуменюк розказувала про це. Немає жодної вцілілої будівлі не лише в Кринках, а й, напевно, що і в інших населених пунктах. Чи маєте ви перелік подібних, що там безпосередньо відбувається, і що можна взагалі сказати про окуповані тимчасово території? Яку інформацію маєте звідти? Зараз дуже посилився терор і на окупованій частині. В усіх населених пунктах здійснюється така примусова мобілізація. Людей без російського паспорту затримують, катують і садять на підвал. Зараз на окупованих територіях підготовка до виборів
так званого президента. Всіх заставляють і збирають в одних місцях, заставляють підписувати за їхнього президента якісь там листи. А так дуже багато населених пунктів зараз знищено в Кринках. От знаю від військових, нещодавно ще жила одна людина, яка просто ховалась там і жила з тваринами, але зараз там взагалі жодного цивільного немає. Вся зона, яка знаходиться зараз вздовж Дніпра, знаходиться під обстрілом, і там дуже мало людей. Наші захисники і захисниці звільняють кожен день ту землю. Пане Олександре, а що з опаленням, газопостачанням, електроенергією та зв'язком на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини? Що відомо вам, що повідомляють звідти? І яка ситуація з усім цим у нас на правобережжі, на контрольованій території? Я можу сказати, по правобережжю зараз централізовано теплопостачання є тільки в Херсоні. Нині запущено, ну і було воно так. Нині запущено і працюють 93% міських котелень. До тепломереження під'єднано 957 будинків з 1071. І фахівці надалі працюють, аби усі містяни були з теплом. Бо кожен день є такі пошкодження, які ми виключаємо знову від тепломережі, деякі будинки потім ремонтуємо і знову включаємо. Також спільно з благодійниками продовжуємо забезпечувати жителів сільської місцевості паливними матеріалами. Наприклад, тільки минулого тижня таку допомогу отримали близько там 600 родин. Загалом потреба зараз закрита там 55%. Дрова, брикети, вугілля вже отримали понад 10600 домогосподарств. І ще 3400 виплатили грошового допомогу. Звичайно, на лівобережжі ситуація не така позитивна. Люди скаржаться про відсутність електропостачання. Я не кажу взагалі про тепло навіть. Деякі населені пункти не витримують, і люди вже там по місяцю, по два тижні знаходиться без електрики, і ніхто це не лагодить. Почули вас, Олександр Прокудін. Дякуємо. Був із нами. Це очільник Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую вам.